Брок Бізнесбанк наступного тижня офіційно відкриє диринговий центр, що надасть можливість клієнтам-фізособам торгувати на світовому валютному ринку Форекс. Зала обладнана на 50 осіб і працюватиме цілодобово. Ми оцінюємо ринок Форекс в Україні об'ємом приблизно 50-60 тисяч чоловік. На сьогоднішній день активно займаються грою на цьому ринку. Ми орієнтуємося порядка від 1000 до 2000 клієнтів.